Створити бронзовий макет старого Тернополя планують громадські активісти. Адже сучасний вигляд міста насправді на швидкоруч відбудована і далека від оригіналу копія ошатного довоєнного Тернополя. Реалізувати задум допоможуть краєзнавці, художники та скульптори. Перша і Друга світові війни змінили вигляд старого Тернополя. Зникли провулки, квартали, вулиці та будинки. У повоєнні роки місто набуло типових радянських архітектурних рис. Громадські активісти прагнуть повернути йому європейське обличчя. Першим кроком для цього стане створення старого Тернополя у бронзі у масштабі 1:300. За основу братимуть старовинні фото і листівки, а також розповіді старожилів. Поки представили приблизну та зменшену пластилінову копію макету. Дуже багато тернополян приєдналося до цієї ініціативи. Я думаю, з часом ми створимо і Фейсбуку спеціальну групу, щоб якомога більше робити для того, щоб наше місто виглядало красивим, чистим, затишним, екологічним, щоб в ньому було цікаво і легко жити. Місто дуже постраждало під час Першої світової війни і фактично знищене під час Другої. І мені б дуже хотілося, відходячи від якихось конкретики, щоб маленькі діти, майбутні прийдешні покоління, кожен міг прийти собі до того макету, зловитися за шпиль чи за якийсь будинок і відчути, що це його рідне місто. Яку частину міста буде відображено на макеті і який саме його історичний період, поки вирішують. Однак відомо, що у ньому постануть найвідоміші і навіть вже не існуючі старовинні будівлі Тернополя. Серед них – парафіяльний костел, єзуїтський костел, стара синагога, старий замок. Цінність цього макету буде в тому, що прийдешні покоління будуть спонукатися до створення подібних проєктів. Розумієте, якщо ми говоримо, наприклад, про відбудову чи створення якихось об'єктів, які були зруйновані. Давайте, наприклад, згадаємо про 4-ту греко-католицьку церкву, землю, під яку закупив Андрій Шептицький, яка мала міститися біля центрального Єрмагу, і не було реалізовано, є проєкт. Є той же парафіяльний костьол, є єзуїтський костел, який перебуває в такому стані, скажімо так, жалюгідному. То, власне, коли ти це бачиш, коли ти ходиш кожен день, то рано чи пізно знайдуться люди, які будуть готові це все втілювати. Макети старовинних міст є у багатьох країнах світу, зокрема Польщі, Німеччині. Вони є особливо цікаві для туристів. Бронзову копію старовинного Тернополя планують встановити просто неба у центральній частині міста. Повністю завершать проект не раніше, ніж через півроку.